Потужний вибух сколихнув жителів Виноградова у п'ятницю близько 23:00. Там у будинку по вулиці Миру стався вибух газоповітряної суміші. Подія виникла у 22 годині 50 хвилин. За попередньою інформацією, стався вибух пароповітряної суміші, внаслідок якої зруйновано один будинок, ще два сусідні будинки зазнали пошкоджень. На місце події одразу рушили рятувальники. Як виявилося, вибуховою хвилею зруйновано помешкання місцевого пенсіонера. Окрім того, пошкоджено ще два поряд розташовані житлові будинки сусідів. Кілька годин рятувальники ліквідовували наслідки надзвичайної ситуації. На жаль, не обійшлося без постраждалих. З опіковими травмами 1-2 ступеня на площі 90% тіла. У медичний заклад доставили 21-річного киянина. Внаслідок вибуху травмовано одну особу. Для ліквідації наслідків залучалися дві одиниці техніки 18-го пожежно-рятувальної частини. Також було залучено мобільну оперативну групу ГУДСНС Закарпатської області. Над ліквідацією наслідків вибуху працювали рятувальники, газовики та представники служби райелектромереж. Обставини даної події з'ясовують правоохоронні органи. Рятувальники вкотре просять жителів обережно ставитися до вогненебезпечних речовин, адже нерідко необережне поводження з вогнем може вартувати життя.